Друзі, всім привіт! Сьогодні Кривбас зіграє проти команди «Перемога» з міста Дніпро. Гарна погода, я впевнений, що буде багато глядачів, крута підтримка для нашої команди і обов'язково сьогодні потрібна перемога для Кривбасу. А чи буде прогноз на сьогоднішній матч? З яким рахунком завершиться гра? Побіда Кривбасу. Хлопці, як настрій? Ви готові перемагати? Звісно. Проходить яровий простріл. Кривбас починає зараз володіти ігровою перевагою. Ще один удар на добиванні. Знову пожежа там у карному майданчику. Дніпрян щастить. Відверт. Сильні сторони Кривбасу – це комбінаційний футбол. Я дивлюсь, ви завжди родиною. Це ж ви були на виїзді в Нікополі? Постійно ходите родиною на матчі? Ну, як дає донька, то так. Чи купують фірмову атрибутику Кривбасу? Вже купують. Як розвернувся П'ятов. Гравши суперник і пенальті. Хороший шанс. Ременюк не забиває. Друзі, ось так, на жаль, не забуваємо пенальті. Андрій Ременюк пробив дуже впевнено, але воротар вгадав кут і відбив це пенальті. Але ми віримо і сподіваємося сьогодні лише на перемогу. Волобілих, передача, удар! Костянтин Черніт! В редутах дніпровських. Так, падає. Знову проти Ібрагіма Суаїба. Костянтин Черній розганяється і забиває. 1-0. Кривбас виходить вперед. Куда? Удар. Костянтин Черній! Бунь має простір. Збуй на право фланзі отримає пас, дар. Пенальті вирішив не ставити, Збуня обіграв суперника. Іде гра у Збуня правим флангом, Пирогов. Мені здається, у вас найкраще місце для перегляду. Я думаю, також. Дівчата, чому уходите вже? Ми не уходимо. Кривова команда стала переможцем зимового турніру Кривого Рогу. У фіналі п'ятирічці Сергія Мажора та Сергія Гласевича грали проти Гіцної Лозуватки. Та здобули непросту перемогу 1-0. Переможний м'яч красивим ударом зі штрафного забив Тарас Кевлич. Тож давайте привітаємо хлопців з першим трофеєм над Хлопочками. Зустрічайте Тарас Кевлич! Ось цей самий переможний кубок. Давайте ще раз дуже голосно поаплодуємо нашим класним перемогою! Технічний спонсор компанія «Кома». Удар поворота. Пройшов цей фінт. Простріл від Збуня. Там нікого. Розкочив поміж гравцями і удар по воротах за мешкарного майданчику. Невісна передача і ще удар! Збунь проходить, м'яко так навішує, знову удар.
Карнозе. І Стас Карнозе п'ятою на Дидяєва. Дидяєв, простріл, удар! Друзі, не забувай, збунь, гарний момент, бо ми ще віримо, Олексій, ти зможеш. Друзі, перемагаємо 1-0, складний матч, але перемога є перемога. Это победа тоже для тебя. Все победы только для Кривбаса. Вперед, Кривбас. Победа.